під ноги піди, поглядай, будь ласка. Кришку прицілювання. Впав, забрав. Лежали трохи. Збивали. Ось. Там закручуємо цей МБЖ. Давай. Чи ні? О, він горить, чувак, горить! Зараз побачимо. Ну, кацапські тут ми поцілили скільки? Два орлана, да, Володь? Угу. Два орлана з стінгером. І хлопці, що приїжджали з перуном, перуном теж зробили одного орлана. Ми бачимо, наприклад, коли він з'являється на світлу. Ну, збити практично нереально. Це нову польську? Вони ховаються, що літаки працюють на граничних дистанціях, тобто от максимально, де, оскільки летить його ракета, от з такої відстані він робить її пуск. Звичайно, про жодну прицільність тут мови не йде. Куди влучила, туди влучила. Гелікоптери противника намагаються працювати на гранично низьких висотах, використовуючи певні складки місцевості, але і їх нам вдається вражати. Унікальність нашої ситуації в тому, що ми маємо можливість використовувати кращі зразки наразі поки що переносних зенітно-ракетних комплексів. В жодній армії світу одночасно не було і американського «Стінгера», і британського «Старстріка», і радянської «Ігли», і польського «Перуна».